коноплі у законі, легалізувати медичний канабіс, або ж, простіше кажучи, марихуану в Україні вже, ймовірно, буде скоро можливо. Такий законопроект, принаймні, зареєстрували у Верховній Раді кілька тижнів тому, але завтра депутати можуть почати його розгляд. Чи буде це питання вирішено найближчим часом, направду, мало ймовірно, але доступ пацієнтів до ліків з канабісу вже готові підтримати понад сотню парламентарів. Водночас в суспільстві конопляне питання викликало справжній буревій. То чого більше, утім, лікувального ефекту чи згубної звички, наш Раміль Єнікеєв уважно послухав усі точки зору. До ліків з канабісу вже мають доступ пацієнти у сусідніх Чехії, Польщі та Грузії. Після того, як лікарі зрозуміли, такі препарати допомагають хворим на рак, епілепсію та інші недуги, за їхню легалізацію почали боротися і в Україні. Якщо все вийде, пацієнти отримають допомогу, а науковці – можливість дослідити ефект лікування законно. Експерти кажуть, як і в інших країнах, медичний канабіс продаватимуть виключно за рецептом. Контролювати їхній прийом, да під контролем лікаря, не самостійно виростив коноплю, накосив косою і починаю палити, тим самим я лікуюсь. Це ні, так не лікується. Тоді ця ситуація стає контрольованою і безпечною. Ольга на власному досвіді переконала, що такі ліки діють. Уже декілька років живе з онкологією. Канабіс рятує, коли звичайне знеболювальне не допомагає. Якраз саме для того, щоб позбавити болю людей, потрапити, щоб був апетит, тому що я сама знаю, як це, коли від хіміотерапії ти не можеш нічого їсти, коли жахлива нудота, безсоння. У Чехії канабіс легалізували у 2013-му. Консервативний уряд довго опирався, але парламент майже одноголосно проголосував за таке рішення. 800 тисяч людей щорічно використовували канабіс для самолікування, і ми подумали, що це безглуздо, адже люди купують ці речі на чорному ринку. А от борці проти наркотиків переважно категорично проти. Вони побоюються, що легалізація медичного канабісу сприятиме інтересу до марихуани серед молоді. Володимир Куреч сам мав проблеми із наркотиками, все почалось якраз із марихуани. На самом деле она не спасет мир, на самом деле будет только больше проблем с наркозависимыми подростками. Експерти ж твердять, у наркозалежних якраз і немає проблеми з постачанням. Чорний ринок в Україні працює без перебоїв. Досі переступати за закон змушені і люди, яким легкий наркотик потрібен не для задоволення, а щоб вижити. Саме контроль держави над обігом конопель забезпечиться, що люди будуть мати принаймні якісні ліки. В Україні такого лікування потребують близько 2 мільйонів людей. І не маючи змоги купити такий препарат, в Україні їдуть за кордон. Звісно, лише ті, хто може собі це дозволити. Ольга каже, коли вже була не сила долати біль після хіміотерапії, подруга запропонувала їй поїхати до Амстердама. Перш ніж вживати такі ліки, консультувалася з лікарями і врешті отримала бажану терапію. Я, напевне, вперше за декілька місяців я спокійно заснула без якихось таких дуже жахливих больових ефектів. Активісти руху за легалізацію канабісу сподіваються, що до кінця року у Раді цей закон ухвалять. І пацієнти вже з наступного року зможуть лікуватися в Україні. Раміль Єнікеєв, Павел Суходольський, Спецкор, 2+2.